У селищі Новоротка на пожежі загинула дитина. Загоряння сталося вчора по обіді на території приватного подвір'я на провулку Коцюбинського. Там загорівся сінник та сіно. Більше розповість Антоніна Крейтор. Ось так виглядає зараз місце, де сталася пожежа. За цим парканом загорівся сінник з сіном та соломою. Тіло 4-річної дівчинки виявили у сіннику з затюками з соломою вже після того, як загасили вогонь. Десь тут коло шифер тут був, і вона десь коло шифера є, і тюки. І це вона туди залізла, вона посчитала, що вона заховала. Та й все. Вона не думала, що як дитина. Ну вона, мабуть, перед очами діла тоді вже спорила. Через те, що якби вона почала горіти, вона б чекала, мені кажеться. Вона, видно, перед угару клетонула. І вона вже не чувствувала нічого. Мати бігала, бідна, билася, як... так кричала, бідна. Страхіття. Валентина Оваденко розповідає, бачила сусідських дітей, 4-річну Діану та 2-річного Павлика, біля сінника перед початком пожежі. Їхня мати Оксана в той час готувала їжу в хаті. Діти гралися у дворі, недалеко від сіна, яке родина заготовила для годівлі корови. Мій чоловік отут там розбирав ящик один, а вони ж іще гуляли коло цього сінника. Коло сінника. О, там гуляли, бігали. О, і вимахували йому іще рукою, кричали «Привіт!». Геть усе нормально було. І минут через 15-20 вже дим все, вже горить, вже цей. Загорілося і мигом, мигом воно. О, мати бігала, кричала, кричала. О, це її плакала, та ну глум робила мати, звісно. Діана ж не обізвалася, а малий, він десь вийшов уже був, і він вийшов тоді ж до неї. То думали, може, і вона десь заховалася та вийде, коли, то ж вже знайшли її вгорівшу. У дворі родини, де загинула дівчинка, вінок. Рідні готуються до поховання дитини. У мене зараз не до спілкування. Я не знаю нічого, я приїхав з роботи, вже все случилось. Дитина запалила сина вроді так. Я не знаю, нічого не знаю. Пробачте, не на це. Прибувши на місце події, підрозділ з'ясував, що горить 3 тонни сіна і 20 метрів квадратних сінника. Під час гасіння пожежі було знайдено тіло дитини 2014 року народження. Орієнтовна причина, за попередніми даними, це необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі з вогнем. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, День за днем.